Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Проекти, які перемогли в голосуванні за громадський бюджет, оголосять орієнтовно через 10 днів. Як повідомив координатор громадського бюджету Микола Полюхович, залишилося більше 3,5 тисяч бланків із голосами, які ще потрібно внести в електронну базу. Нагадаємо, голосування за проекти громадського бюджету завершилося 1 жовтня. Наразі працівники міськвиконкому вносять дані з бланків в електронну базу, яка одразу перевіряє, чи вказана людина не голосувала онлайн на сайті громадського бюджету. Будемо старатися десь впродовж тижня, ну, до 10 днів це все внести. І потім вже комітет буде, власне, розглядати, затверджувати результати. Скупчення було, бачили навіть автобуси, тобто, ну, всі ми це бачили, тобто, це ж не те, що хтось приховує тут якусь інформацію. Тобто, підвозили людей, і вони приїжджали, і громадським транспортом приходили, різні були. От, але це було і в попередні роки, але не було такого масового, тобто, в цьому році, ну, це стало якимось масовим таким явищем. У селі Молодово на Дубенщині піротехніки Служби порятунку області знищили артилерійський снаряд. Сталося це учора о 15-й годині. Знайшли його місцеві жителі під час польових робіт. Калібр снаряду – 149 міліметрів. Про це повідомив речник Служби порятунку Дмитро Мельник. Після 13 років на посаді директора обласного краєзнавчого музею Олександр Булига тепер безробітний. У понеділок офіційно закінчився термін дії його контракту. Вчора він звернувся у центр зайнятості. Нагадаємо, кадрова конкурсна комісія рекомендувала контракт переукласти. Однак депутати облради на сесії це не підтримали. У вівторок Олександр Булига спробував влаштуватися у музей на іншу посаду – вченого секретаря. Втім, поки що така спроба для нього виявилася невдалою. Як діятиме далі, розповідає. Він нашим журналістам поки що не вирішив. Я не претендую на директора музею. Я розумію, що це європейський підхід, ми йдемо в Європу, що директори в музеях, принаймні великих, у них контракт закінчується, вони ні з ким не судяться, вони кудись йдуть працювати. У мене поки що немає місця працевлаштування, але є вакансія в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, яку я в законний спосіб хотів би зайняти. Відповідь поки що не дана. Питання заяви його зареєстровано. Мабуть, якісь терміни то є. І в межах, скажімо, як воно повинно рухатися, так от і буде рухатися. Вакансія зараз є, от, і зараз такий стан справ. У серці мальва проросла. Виставку із такою назвою презентувала в обласній бібліотеці рівненська художниця і педагог Ольга Чернюшок. Це її творчий звіт за 30 років роботи в гуманітарному університеті. Виставка вмістила роботи, написані у різні роки і в різних жанрах. Тут пейзажі, мальовані з натури, біблійні сюжети, живописні, графічні портрети та натюрморти. Окрім 20 робіт Ольги Чернюшок, тут також 9 гобеленів випускників гуманітарного університету. Спільна виставка викладачки і її студентів в обласній бібліотеці діятиме до 8 жовтня. У серці мальва проросла. Вона проростає в тих людей, в тих митців, які переживають, відтворюють наш процес, який відбувається, наші тривоги. Є графічні роботи, виконані в м'яких матеріалах. Це вугілля, олівець може бути, так, є комбіновані. Прийти сюди, побачити роботи свого кладача і разом свої роботи – це дуже-дуже приємно. Ось тут представлена моя дипломна робота, то за твором Тараса Шевченка «Муза», а назва її «Коли приходить муза». Хотіли показати саме момент творчості, так, що кожен шукає музу, натхнення. Ось і саме в таких кольорах, в такому творі, ось тут все втілено. Рівненська Регіна пробилася до другого етапу розіграшу Кубка України з волейболу. На першому етапі змагань, що відбувся у Луцьку, підопічні Ігоря Тартаковського здобули одну перемогу у двох матчах своєї підгрупи. Рівнянки поступилися луцькій команді із суперліги «Волинь-Університет» 0-3. А потім обіграли клуб першої ліги чемпіонату України «Інваспорт Метеор» із Києва 3-0. Свої перші у нинішньому сезоні домашні поєдинки Регіна проведе у рамках чемпіонату суперліги. 5 та 6 жовтня у спортзалі Рівненського НВК номер 26 рівнянки прийматимуть запорізьку «Орбіту». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. А після прогнозу погоди зустрічайте Оксану Жужельську та Івана Трофимчука. Побачимося.